Отцю і Сину, і Святому Духові, і благослови насліддя Твоє. Молилися за здоров'я, за благополуччя, за спокій в нашій державі і за майбутнє щасливе. Щедротами, мир і благоденство, достаток плодів земних і розвиток усьому для неї подай. Щоб істи Боже, надія наша, слава тобі. Господу, помолимо. Спаси Господи людей твоїх і благослови насіння твоє. Людей земних. Церква це робить як боголюдський організм, оскільки Господь цієї кікської, яку ми вшановуємо. А цей такий почесний дарунок прийміть від нас на знак нашої спільної молитви тут, у місті Тернополі. Двері нашої церкви і наші серця відкриті для всіх вірних, які поки що не є в складі нашої єдиної помісної православної церкви. Ми закликаємо, ми спілкуємось, але ми прагнемо, щоб вони приймали це рішення добровільно і свідомо, без примусу, щоб ці переходи були мирними.